на прикладі країну Грузію, про яку ми говоримо, ви знаєте, що через 3 роки, думаю, ви достовірно знаєте, після того, як прийшов новий у них президент, у них через 3 роки не було взагалі в Грузії газу. Що вони всі топили дровами. Так. У них так реформи йшли, але вони пройшли цей етап. А ми хочемо, щоб в часи, коли війни, о, за нас за півтора року відбулися якісь кардинальні зміни. Це раз. Якщо ми говоримо про те, які борги має і які, з якими боргами дісталася взагалі зараз країна, уряду чи президенту, то, вибачте мені, є реструктуризація боргу, де ми фактично, ну, фактично відстрочили на 4 роки тіло кредиту, то це є мінусом. Європа сама боїться зараз з нами спілкуватись, попрацювати повноцінно, тому що вона не розуміє, в якій стадії знаходиться Україна. Вона не розуміє, які будуть далі дії ДНР і ЛНР. Вони постійно провокують нас до того, що у нас буде, у нас постійно знаходиться Україна в якомусь конфлікті.